Шановні глядачі, я рада бути однією з трьох солісток, які співатимуть для вас 18 квітня, понеділок, на концерті «Слава Україні» з такою дорогою для моєї душі музикою українських композиторів. Я вважаю, що музика єднає світ, і тому запрошую вас відчути всю глибину музики української, яку ви почуєте на цьому концерті. Запрошую на концерт.